Заболело сердце у меня среди поля чистого. Расседлаю своего коня, буйного да быстрого. Золотую гриву расчешу ласковыми гребнями, воздухом одним с тобой дышу, друг ты мой серебряный. Знайомтеся, це 11-річний мешканець села Гракове Міша Ферлій та його вірна білогрива помічниця по кличці Сирень. Розсікаючи зустрічний вітер, вони частенько здійснюють прогулянки по вулицях рідного села. Побачивши їх, місцеві хлопчики не упускають можливості покататися верхи. І так само, як їх товариш, відчути себе лихими наїзниками. Але для Міші це не основне заняття. Білогривий друг, що з'явився в сім'ї, яка виховує 4 дітей, став не просто забавою. Ну як, ми його держимо, ну, сіно там возимо, косимо в неї. Ну і так, взагалі, возимо що-нибудь. Літом я пасу корову, наприклад, там, ну, як, кожен день, ну, якщо попросять, нанімаюся. Сирень вже чекає поповнення, але з ролі помічниці по господарству цілком справляється. Хоча саме господарство і складається з однієї корівки, говорить старший син своїх батьків. Як все робили без цієї вірної, красивої улюблениці раніше, вже не уявляємо. А все почалося з маминої дитячої мрії. А чи була ідея лошадь приобрести? Мамина. Вона сама в Одесу, да, у неї у родителей була лошадь, і взагалі вона хотіла лошадь. Папа взагалі її не хотів, тому що... типа сіно заготовлювати, а потім спробував, він машину продав, тепер на лошаді самі їздить. Щоб прогодувати конячку, доводиться і витратитися. Наприклад, закупити зерно. Але при цьому, вважають граковці, вигоди все ж таки більше, ніж витрат. Ми вважаємо, що це недорого. Ну, ми сіно просто заготовлюємо самі, все, самі робимо, і все. Сімейство Тетяни Турчак, яка займається кіньми вже близько 20 років, впевнено заявляє, збитку в цій справі ніякого, а от користі скільки завгодно. Ну, она сама себя оправдывает, лошадь. Она сама себе привезет все. Так что я не думаю, что это накладно будет. Летом мы сено возим, например, на ней там с огорода. Возим там на огород в поле. Мы оттуда овощи возим, все такое. Барануем тоже лошадью. Всего ж в Гракове, как рассказал нам сельский голова Валентин Наумов, на сегодня налічується близько 1,5 десятка коней. Площі для самостійної заготівлі сіна предостатньо, говорить Валентин Миколаєвич. Зараз у нас пішла вже мода сажати картошку під лошадки, і бабушки, які старенькі, просимо і ми їхати, і під лошадку сажаємо картошечку. Молодь, як і в сім'ї, от є на сім'ї, і молоденькі вже хлопчики, та й дівчатка сідають на лошаді. Ну, це, звісно, небезпечно, ну це ж довіряють батьки їм, саме вони не беруть. Є такі случаї, ми всі зустрічаємо, це з електрички, нам до електрички 3 кілометри, 2,5 кілометри йти. Приїжджають вони, діти своїх родителів, забирають електричку. Дідуть батьки з базарів. Діти під'їжджають на бричках, по трасі не їздять, а по полях, і їх зустрічають, сідають. Також приїжджають дачники і просять взагалі організувати, щоб на лошадях їх підвозили на дачні участки. Спритна дітвора, що й грошенята примудряється заробляти, доставляючи приїжджих дачників до місця призначення. Надалі, говорить Валентин Наумов, тут планують відкрити постійний маршрут, підвозячи на возах, запряжених кіньми, всіх бажаючих від залізничної станції до самого села. Це ми продумуємо, у нас вже є заготовочки такі, майстра є, щоб робили хороші нам якби, брички, чи як називається це, щоб дійсно так ми підвозили іменно лошадьми пожилих і стареньких людей. З директором школи це ми все вирішуємо ці такі питання. Так що, думаю, якщо ми побудемо, то ще года 3 будуть у нас і такі вже рейси, ну, навіть раніше. Що ж, все нове – добре забути старе. І в господарстві користь, і для душі відрада. Тетяна Старченко, Олександр Євдокімов, Олександр Жуга, телерадіокомпанія «Слобожанка».